Чомусь мені здавалося, що я круто вмію переписуватись і собі знаходити дівчата. Я знайшов дуже класно. За що робиш? Да, ні, дуже класно, прям дівчину таку шо красиву. Ти? Я собі прям дивувався, як це вона так зі мною переписується. Прям якась голівудська, знаю, акторка, дуже гарна. Каже, що вона... Да, десь з Київської області каже, що вона то думає, та добре. Чи фотка Анджеліни Джолі? Ні, ні. Тільки то, що Джолі в СІЗО, то щось, знаєш, трошечки. Ну і коротше, так гарно ділиться. Вона пам'ятає, ділиться якимись своїми прикольними подробицями. Я там, як я на городі щось там роблю, ну я думаю, блін, їй цікаво, це так приємно, що їй це цікаво. Ти пише, а ти знаєш, чим сапка від мотики відрізняється? Це так цікаво. Ти скільки кидати картопель? От одна велика, друга середня. І мені дуже харило мене, що мої друзі, коли побачили, що я з нею переписуюсь, до неї почали додаватися, лайкати, теж переписуватись. Я з ними харився, кажу, хлопці, це моя Маринка. Хлопці, знайдіть собі, ви що не вмієте переписуватись, чи що? Маринка зі всіма теж переписується. Вона мені пише, не боїся, ти мені подобаєшся. А ваш статус ВКонтакті стояв, що ви зустрічаєтесь? Таке не пам'ятаю. Блін, був такий став. О, все складно з. І коротше, я почав стільки влазити собі в інтернеті і побачив такі самі фотки в якоїсь дівчини з Росії. Такі самі. І кращі, і більша кількість. Я пишу їй, ти що, маєш ще одну сторінку? Вона мені пише, що? Я пишу цій дівчині, а скажи чесно, це з інтернету. Це не з Google. Це не ти. І він мені пише з іншої сторінки, це виявився пацан. Типа каже, от це я з тобою переписувався. Я кажу, як так? Кажу, я ж тобі розкрився. Я тобі сказав, що я на городі роблю. А це, напевно, було дуже дивно, коли на твій дікпік ти отримав дікпік у відповідь.